Новини спорту. 140 кращих борців з усієї України з'їхались до Миколаєва. Хто зі спортсменів вибрав право представляти нашу державу на чемпіонаті Європи з греко-римської боротьби? Далі в сюжеті. Миколаєвець Михайло Пікус займається греко-римською боротьбою понад 10 років. За плечима спортсмена сотні змагань та турнірів. Та цього разу досвід хлопцю не допоміг. Незважаючи на це, Михайло побажав своєму сопернику вдачі. Если соперник дальше будет выигрывать, то и меня вытянет. Отлично настроен на то, чтобы болеть за него, чтобы он дальше протянул, хотя и бороться за третье место. Місцева школа греко-римської боротьби – одна із найкращих в Україні. Наші спортсмени – постійні призери олімпіад, чемпіонатів світу та Європи. Саме тому місце проведення чемпіонату не стало несподіванкою. Наші спортсмени входять в еліту українських спортсменів по греко-римській боротьбі, тому нам почетно проводить эти соревнования, приятно, но и вместе с тем уже привычно. Так как является хорошая школа и дается возможность проведения этих чемпионатов Украины, где на этом чемпионате отбирается представитель для участия в чемпионате Европы. За результатами змагань до збірної України потрапило одразу два миколаївських спортсмени – Андрій Мартинюк та Парвіз Насібов, які вибороли золото на чемпіонаті. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.